чи не бути міським ялинкам? Серед українців розгорілися суперечки навколо новорічних свят. Для одних гуляння зеленими красунями недоречні. Говорять, варто заощаджувати кошти та електрику. Для інших скасувати Новий рік та міські ялинки – зробити подарунок ворогу. Ось і дискусії не минулий дніпрян. У місті пропонують компроміс. Ялинку встановити, але підсвічувати лише на свята. У День Святого Миколая, Новий рік, православне та католицьке Різдво. Задля безпеки планують змінити й місце – ближче до укриттів. А що думають про новорічну красуню наші народні експерти – ходімо запитаємо. Ну, відсвяткувати, ну, зараз війна в країні, я вважаю, може такі якісь заходи чисто для дітей і все зробити, а люди так, можемо потерпіти без ялинки, будемо святкувати перемогу. Звісно, потрібно. Чому? Ну, праздник, свято. Двояке чувство. Вроді би і треба, а вроді би, якщо закінчиться війна, тоді да. А так не знаємо. Поки думаємо. Не потрібно. Чому? Тому нічого. Це зайва витрата грошей. І електроенергії. Так. Ну, вроді як нужна. Ну, так, да, по поводу, щоб війна, звісно, якщо закінчилася. Ну, і діткам. Ну, діткам, да, більше дітям, звісно. Ну, в принципі, нужна. Це підтримує людей. Для дітей особливо це не порушує звичний цикл. Вони звикли так, і для них це нормальне життя. Зачіпка така, знаєте, зачепити за нормальне життя. Ні, не потрібно, ребята. Ви самі розумієте, що це мішень, на яку можна накрити. Ялинок повно. Любую можна нарядити і на той же привокзальній площі. Так що не потрібно. Наші хлопці воюють і воюють за своїх діток. От, і тому, ну, маленьке свято треба. Може, не такого масштабу, не з ілюмінаціями, там, не запрошувати ніяких артистів. Ну, маленьке свято для дітей треба влаштовувати. А саме головна ялинка потрібна нам цьогоріч? Ну, можливо, і потрібна. Без ілюмінації, можливо, і потрібно. Наверное, да, почему бы нет. Дітям було б приємно. Ну, кожен год вона повинна бути, а як же. Можна. Чому? Нам немножечко треба радості в житті. Хоч чуть-чуть. Думаю, що так. Чому? Ну, дітям потрібно ж теж, ну, відвлечься від війни, від негативних цих, ну, новостей там і так далі. Діти, ну, не виноваті, що йде війна, вони повинні почувствувати хоча б Новий рік якийсь. Ні, звісно, ні. А чому? Ну, зачем? Не треба, зачем? Не треба. Вважаєте це недоречним? Ну, звісно, ну, не то время. Побідімо, тоді буде і ялинка, і все. І все буде отак. Вот.